Замок у Скалаті відомий з першої половини 17 століття. Заклав його у 1630 році головний ротмістр, галицький мечник Кшиштоф Віхровський. З 18 століття і до кінця 30-х років 20-го століття замок використовувався як родовий маєток родини Водзіцьких. Дві світові війни завдали будівлі значних руйнувань. Сьогодні замок складається з чотирьох кутових веж та оборонних мурів. За кілька останніх років у Скалацькому замку зробили чимало. Реконструювали мури, покрили черепицею вежі, підмурували підвали і зробили подвір'я. Тепер у планах спорудити вхід на територію у вигляді моста. Завідувач сектору замки Тернопілля у Скалаті розповідає, туристів сюди приїжджає чимало. Тож до 500-річчя Скалата планують у замку ще й облаштувати музей. Ту північну вежу ми хочемо під музей до 500-річчя підготувати. Ми і теж там два яруси навіть і поліпили глиною, щоб придати їй такий старовинний вигляд, щоб, як то кажуть, старовиною чулося. Допомагають реставрувати замок у Скалаті науковці та будівельники зі Збаража. Також на практиці тут більше трьох десятків студентів-істориків Тернопільського національного педагогічного університету. Подобається робота. Ми сьогодні розкопували, так мовити, за цей замок. Точніше, артефакти його були знайдені, певні старожитності в вигляді кераміки, іноді навіть деякі деталі від основному від тракторів. Це 20 століття, друга його половина. Але загалом це була кераміка. Кераміка потраплялася в різних століть, починаючи від 17-го, закінчуючи 20-м століттям. Реставрація замку – справа не з дешевих. Завідувач сектору замки Тернопілля каже, просять допомоги у місцевих підприємців. При сьогоднішній ситуації, що, як то кажуть, ніхто нам не відказав. Ну, я просто один підприємець нам відказав, але я не хочу його згадувати. А ті всі, яка щиро їм дякую, що вони і хай ще так, як то кажуть, на наш, що ми ходимо, просимо, і хай вони ще нам там допомагають, бо, як то кажуть, ми не для себе. Ми хочемо дійсно залишити, як то кажуть, для наших нащадків, бо то наша історія. На реставрацію пам'яток архітектури гроші потрібні чималі, кажуть в обласному управлінні містобудування та архітектури. Якщо це фасади житлових будинків, дахи, то це обходиться до сотні тисяч гривень. Якщо ж мова йде про замок, палац, то його відновлення вимірюється десятками і сотнями мільйонів гривень. А зараз головне – зупинити руйнування архітектурних пам'яток. Необхідно зробити консервацію тих замків, хоча б зробити ті найнеобхідніші роботи в палацах, щоб були в доброму стані дахи. Тому що все руйнування пам'ятки починається з того, що тече дах і все більше нищень приходить стін, перекриття і просто руйнується пам'ятка. На Тернопільщині діють національний заповідник замки Тернопілля і два державних архітектурних заповідники – Бережанський і Кременецько-Почаївський. Оскільки грошей на відновлення пам'яток не вистачає, є потреба розробити механізм передачі їх в оренду, вважає головний архітектор області. Виникає потреба в тому, щоб відпрацювати простий, чіткий механізм передачі в користування в оренду на справу викупу або довгострокову оренду чи концесії пам'яток архітектури. Ми звернулися до профільного міністерства для того, щоб була проста і чітка схема, що об'єкт передається, можливо, навіть за одну гривню в оренду, якщо це об'єкт, який перебуває в незадовільному технічному стані, але встановлюється чітке обмеження щодо напрямки його використання, щодо доступності об'єкту.